Від слів до діла. У Дніпрі таки стартувало будівництво нового аеропорту. Він розташується на 40 гектарах і матиме 3 мільйони пасажиропотоку на рік. Вартість проєкту – майже 6 мільярдів гривень. Злітну смугу зводитимуть коштом держави, а новий термінал – приватного підприємця – української промислово-фінансової групи DCH. Нова смуга буде мати 3200 метрів і відповідно магістральну руліжну дорожку на 3200 метрів, швидкісні з'їзди з неї і передове світлосигнальне метеорологічне обладнання і засоби аеронавігаційного зв'язку. Це дозволить у будь-яку погоду, не дивлячись на тумани, злітати і сідати літакам класа Е. Термінал состоїть із 26 тисяч квадратних метрів. Плюс мы имеем еще несколько объектов, которые вы тоже увидите. Это новый VIP-терминал, это административно-бытовой комплекс, в котором будут находиться специальные службы. Есть здания, сооружения, которые будут обеспечивать работу аэродрома. Ну і варто зазначити, будівництво відбуватиметься без зупинки старого аеропорту. Відкрити нові повітряні ворота планують вже за 3 роки.